Добрый вечер, друзья мои. Сегодня одна из самых острых и горячих тем, которые обсуждаются украинским политикумом и на каждом базаре, я бы сказала, это тема, как в Украине выстраивается правоохранительная система, как проходит или не проходит реформа, что в сущности сегодня мы имеем в итоге. Сегодня у нас в гостях народный депутат Украины Сергей Власенко. Народный депутат Украины нескольких созывов. Председатель Комитета Верховной Рады Украины по вопросам государственного строительства, региональной политики и местного самоуправления. Окончил юридический факультет Львовского государственного университета имени Ивана Франко по специальности правоведения. Заслуженный юрист Украины. В прошлом заместитель председателя Государственной налоговой администрации Украины. Был защитником экс-премьера Юлии Тимошенко в уголовном деле о газовых контрактах. Входил в состав Высшего совета юстиции. Сергей Власенко. В программе Натальи Власенко «Люди. Hard Talk». Здравствуйте, Сергей. Добрый вечер. Ну, вот как раз начнем с последних дел, которые были там, и с ними связаны большие правовые коллизии. Вот я сейчас не берусь говорить, виноват Онищенко или не виноват. Хорош он или плохой. Есть ли за ним там в его уголовном деле что-то существенное. Но сама история, когда, там, скажем, 3 дня во всех средствах массовой информации народному депутату рассказывают о том, что его готовится снятие неприкосновенности, что его готовят арестовать, а потом, после этого, он улетает быстро в Ниццу и, наконец, вносится бумага в зал. Ну, это как бы мучительно напоминает, знаете, что мы как слепые лошади ходим по кругу все время. Разве это так вообще должно происходить? Ви знаєте, проблема, мені здається, значно більш широка. І проблема полягає в тому, що, на жаль, за останні 2 роки професіоналізм остаточно пішов із правоохоронної системи, а здебільшого там поселилася корупція, там поселилося правове невігластво, там поселилися якісь інші речі. І мені здавалося, що таким візуальним вінцем цього було призначення генеральним прокурором людини без юридичної освіти, але яка є не професіоналам, а політикам, яка точно не розуміє, що таке незалежний прокурор, яка точно не розуміє, якою повинна бути незалежна прокуратура, яка може розказувати гарні історії і презентувати себе публічно, але при цьому я точно не бачу жодних підстав говорити про навіть про натяк на можливу реформу прокуратури. За останній час правоохоронні органи всі, до речі, не тільки прокуратура, остаточно перетворилися на піар-агенції, які піарять своїх керівників, як видатних фахівців сучасності, видатних реформаторів. І деколи вони використовуються для інформаційних війн один з одним. Але реальный профессионализм уже давно пішов из правоохранной системы. Ну вот вы знаете, что касается прокуратуры, ваши оппоненты, допустим, условно сказали бы, что ну а какая разница, кто генеральный прокурор? В конечном итоге, с одной стороны, все равно генеральный прокурор это человек, у которого будет такая в скобочках фамилия Порошенко, потому что Порошенко президент воздействует на генерального прокурора. Но что самое главное, у генеральной прокуратуры осталось 2 функции, они не очень, так сказать, важны, эти функции, они будут завершать свои старые дела и на этом все. А вот в конечном итоге там флагманами, так сказать, борьбы с коррупцией и всего остального, это будет НАБУ, это будет, возможно, бюро расследований, так сказать, которое должно вот-вот создаться, и некоторые другие, ну там МВД, и некоторые другие организации. Что по этому поводу скажете? Какую роль будет играть Генеральная прокуратура в сущности? Потому что она просто должна быть действительно пиар-агентством. Ну, немає питань. Напевно, будь-яка установа може працювати також і піар-агенцією, але я ще раз підкреслю, я є без запереченим прихильником професіоналізму. На жаль, за останні роки ми профанували, я маю на увазі українська держава в цілому, профанували практично все і підміняли все піар-гаслами. Ми повністю зруйнували державну службу. Ми повністю зруйнували основні механізми державного управління. Ми повністю зараз добиваємо судову систему. Вона була погана, вона була корумпована, вона була неправильна, але те, що відбувається з нею зараз, ми просто її зруйновуємо вщент. Така сама ситуація з прокуратурою. От ви кажете, що немає функцій. Є, припустимо, функція, яка називається процесуальне керівництво. Це тоді, коли прокурор, по суті, здійснює контроль за всіма провадженнями, які перебувають не лише в прокуратурі, там ті залишки, які залишаються у слідчих підрозділів, а й прокурор здійснює контроль за тим, як слідчий МВС проводить слідство, як слідчий НАБУ проводить слідство, як слідчий ДБР, який з'явиться, буде проводити
слідства. Це ключова річ. Ключова річ, і не треба применшувати цю ситуацію. Тому я був категоричним противником того, щоб знов-таки політика призначали керівником професійного органу. Деколи мені закидають і кажуть, ну він же був міністром внутрішніх справ, не маючи юридичної освіти. Так, тому що міністр внутрішніх справ – це політична фігура, яка не має процесуальних повноважень. А генеральний прокурор – це генеральна прокуратура, взагалі це професійна, не політична інституція за своєю природою. І генеральний прокурор – це не політик, це професіонал, який, крім того, має ще й процесуальні повноваження. Я би хотів ще повернутися до реформи Міністерства внутрішніх справ, до реформи поліції. Я розумію. Я якраз хотіла, извините, що я перебиваю, якраз хотіла сказати, ви говорите, що міністр МВД – це політична фігура. І сам Арсен Борисович себе так і позиціонував, коли він говорив реформу. Він говорив, я буду таким координатором між цією службою, цією службою, цією. Но зараз пройшло 2 роки, і ми бачимо таку печальну якусь історію, що, по суті, створена поліція, яка їздить на машинах. Оказалось, що когда в новый закон, я была вообще, честно говоря, потрясена, когда это узнала, не внесли вообще, как бы даже пункта там не было об оперативно-розыскных функциях полиции, только там с голосом Мустафа, по-моему, 3 недели назад вдруг. То есть суперпрофессионалы, Экос, Гуладзе, все остальные выписывали этот закон, и оказывается, слона-то они не приметили. А у меня, и... пробачте, да. У меня просто питание, а с чего вы взяли, что Экос, Гуладзе, при всей повазе до Екатерины с Гуладзе, что она суперпрофессионал? Я так не говорила. Я говорила, что она позиционируется как человек, который должен проводити реформу і описати нам закон так о поліції. Проблема новий. Полягає в тому, що у нас позиціонуються люди як такі, що є нібито суперпрофесіонали, і нібито вони повинні проводити реформи, а насправді, якщо ти подивишся бекграунд, то це люди, які взагалі не розуміють, про що вони говорять. Я не маю на увазі зараз ситуацію з Екою Згуладзе, так? Але здебільшого у нас от є дуже багато громадських активістів, які там є провідними людьми в тій чи іншій сфері. Але деколи, коли ти дивишся на його бекграунд або трошки глибше послухаєш, то ця людина просто навіть не розуміє, про що вона говорить. Сергій. Тому, на жаль, реформа поліції, яку всі так вітали, по суті провалилась. Чому провалилась? Так, ми отримали молодих, гарних, візуально красивих хлопців в новій формі. Якісь автомобілі ми отримали гарні. Але... Ми вже не фільм знімаємо. 100%. Поліцейська академія. Нам вже потрібно розв'язкові діла. І оперативні. І, на жаль, сьогодні всі змушені констатувати, що рівень злочинності у нас зріс. Рівень злочинності у нас зріс. Що у нас професіоналів в системі немає. Що у нас понабирали фотомодели, які точно не можуть навіть ефективно виконувати функції патрульної поліції. От я вчора особисто бачив ситуацію, коли патрульна поліція зупиняла мотоцикліста. Причому він не тікав, його наздогнала поліцейська машина, вони оголосили через гучномовець, що вони просять його зупинитися, він зупинився, і цей поліцейський припаркував свою машину, ну, якщо дорога отак ішла, то він її поставив отак, перекривши 2 ряди іншим автомобілям, які стояли в черзі, штучно створив затор, і пішов там, і вони обидвоє, і водій, і його супроводжуючий, вийшли і почали про щось говорити з тим мотоциклістом, створивши затор на дорозі, там, де його навіть теоретично не повинно було бути. От я хочу з вами поговорити, так, щоб закінчити блок по поліції. Знаєте, що б ви не говорили, Арсен Борисович, а не только политическая фигура, он влияет реально. Он реально командует всеми подразделениями, а не является координатором. А я как раз это готовый подтвердить, я тут ничего против. Но дело тут не в этом. Я хочу поговорить вот о том, что у нас появилось очень много новых видов преступности. Но киберпреступность, это сегодня это совсем не та преступность, которая была киберпреступность 10 лет назад, когда самое горячее, что могло быть, это какие-то там с банковскими карточками какие-то дела. До речи, я вам могу сказать, что перша справа в Украине по банківських картах, ви будете сміятися. З Голубовим.
Ні, це була моя справа. А, ваша, да? Да, моя особиста справа, яку, до речі, тоді людей затримали аж в Сінгапурі. Це була моя картка. Это с одной стороны, да, вот прямо на этой стороне спектра. На другой стороне спектра у нас, например, Пусненова, ну, совершенно изменившаяся и ставшая просто таким международным уровень наркотрафика, потому что война принесла совсем другие дела. А у нас, например, у этой полиции, которая должна вот это управление регулировать, вообще нет никаких полномочий. Вот как со всеми, так, а и между ними еще там огромное количество других преступлений, которые растут, угоны растут, никто ничего не находит, это понятно. Что со всем этим добром делать? На жаль, ми, для того, щоб це все розв'язати, ми повинні повернутися до ключової теми. Ми повинні зрозуміти, що не нові обличчя вирішать все. Бо нові обличчя, пробачте, я ще раз про це скажу, якщо ти починаєш з ним говорити, він, знаєте, в глибину на 3 сантиметри прокопав, а далі він не розуміє, про що він говорить. Нам потрібні професіонали. От я вам скажу, що я в перший раз стикнувся з, припустимо, з роботою карного розшуку, коли я був студентом другого курсу Львівського юридичного факультету Львівського державного університету. У нас була так звана виробнича практика, і ми проходили її у Львівському карному розшуці. Тоді, як зараз пам'ятаю, керівником карного розшуку міста Львова був підполковник Пелах. Тобто це людина, яка 20 чи 25 років на той момент прослужила в міліції, яка мала величезну агентурну сітку, яка розуміла, що це таке, яка знала, ну, всіх ідентифікованих злочинців в обличчя. Це була людина, яка могла особисто затримати на гарячому кишенькового злодія, що, в принципі, є вищим пілотажем. Бо ви ж знаєте, що кишенькові злодії – це така злодійська інтелігенція, біла кістка. І впіймати кишенькового злодія під час того, коли він забирає у тебе гаманець – це вищий пілотаж, як на мене. Сьогодні таких людей немає. Сьогодні я розумію, що вони були колаборантами з попереднім режимом. Я розумію, що багато із них зав'язли в корупції. Я все це розумію. Але, ну, я переконаний в тому, що не всі вони такі. І я переконаний в тому, що якраз завдання реформи було б відділити поганих від, ну, не зовсім поганих, і зробити спробу використати отей величезний досвід. Я вже кілька років говорю, навіть не говорю, кричу об этом, що вот этот, це гасло, которое стало модним 2 года назад, що професіоналів чесних не буває, і що всіх нужно відправити в відставку, а нужно брати нові лица. Пусть лучше человек будет непрофессиональным, типа мы его научим, но пусть будет честным. Мне, я тогда уже говорила, что это тупиковое, оно приведет к отстрелу. Ну вот смотрите, мелочь, да, но она влияет сильно. Институт агентур, да, который годами нарабатывался милиция, эти же люди все ушли со старыми оперативниками. А есть ряд преступлений, которые без агентуры вообще не раскрывают. Ну, такие как угоны автомобилей и многое другое. А как вы без этих людей будете работать вы с бандитами? Знаете, я с вами погоджуюсь. Саме тому я кажу, что ситуация с Юрием Луценком, с призначением Юрия Луценка, это ситуация луз-луз. Програш-програш. Бо якщо Юрій Віталійович не отримає позитивних результатів, зрозуміло, що це буде його провал. А якщо, не дай Боже, він отримає позитивний результат, то це дозволить комусь сказати, от дивіться, непрофесіонал отримав позитивний результат. Хоча цей результат буде точно короткостроковий. Два слова о законі об адвокатах, який вам близок, наскільки він прогресивний, як ви вважаєте, і закон о частних детективах, о якому мало що знають. Я немножко займалася цією темою, і там, я так розумію, найголовніше зробити так, чтобы разрешили юридическим агентствам, ну, короче, чтобы показания частных детективов принимались судом. Ну, показания и доводы. Что стосується так званої монополії адвокатури, яку провели зараз через конституційні зміни, я ставлюся до цього вкрай негативно, тому що, на жаль, адвокатура є такою самою нереформованою спільнотою, як і правоохоронні органи, як судова система. На жаль, на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, більше 30 тисяч адвокатів зареєстровані в Україні. І серед них є дуже велика кількість порядних, фахових, професійних людей. Але в той же час там є величезна кількість нефахових, непорядних і нечесних людей. Так само, як і всюди в суспільстві. І тому віддавати цьому нереформованому інституту ексклюзивні повноваження. Я розумію, що вони розтягнуті в часі. Я розумію, що це, не з, умовно кажучи, не завтрашнього дня. Але з 1 січня 2017 року в судах першої інстанції вас будуть представляти лише адвокати. А це не реформована спільнота. Це
люди, є там люди, які точно не відповідають професійним критеріям, яких би треба було звільняти і так далі. Тому я не вітаю цього. Це по-перше. По-друге, на моє переконання, це протирічить низці європейських зобов'язань України. Тому я би говорив про те, що спочатку треба реформувати, а після цього надавати повноваження. Так само я, до речі, критично ставлюся до ідеї, яка вже пройшла через Верховну Раду, але ще поки що не підписана президентом, це інститут приватних виконавців судових рішень. Ну, ви знаєте... Говорять, що це взагалі буде катастрофа. Ключова проблема полягає в тому, що виконавець попереду себе завжди несе судове рішення. І якщо ми розуміємо, що в 90 випадках із 100 це некоректне судове рішення, то ми, скоріш за все, в приватних виконавцях здебільшого отримуємо оцих колекторів. Буде легалізація колекторських компаній. Абсолютно правильно. Але проблема, знов-таки, не в них. Проблема в тих судових рішеннях, які він буде нести. І до тих пір, поки ми не проведемо судову реформу, не отримаємо 90% коректних судових рішень, ми не повинні були торкатися, впроваджувати інститут приватних виконавців. Тому, на жаль, оцей весь хаос в проведенні реформ свідчить про одне єдине. В Україні є величезна проблема. В Україні, куди не кінця, немає стратегії розвитку нашої держави. Тобто стратегічно ніхто не думає. А закон спецконфіскації, який зараз дуже багато всі, так сказати, дебатують. Я взагалі не являюсь совершенно спеціалістом в этой області. Но мене там насторожило то, що у вас можуть до рішення суда забрати квартиру, більше того, її можуть продати, її можуть використовувати як-то і так далі. Мене, знаєте, мене дратує в цьому одне єдине. Люди використовують піарні технології для того, щоб просувати абсолютне невігластво. Перше, нам кажуть, що це закон про активи Януковича. Це неправда. Це зміни до кримінального і кримінально-процесуального кодексу, де жодних прізвищ нема, а відтак вони стосуються кожного громадянина України. Але нам з усіх телевізорів кричать, що це тільки гроші Януковича. Це неправда. Друге, дійсно, згідно з тим текстом, який зараз так настирливо пропагує фракція Народного фронту, то там майно може бути забрано у будь-якої так званої третьої особи без суду і слідства. Так, там є формальний суд, але він стосується не оцінки, законно це майно отримано чи незаконно, а воно, цей суд просто розглядає одне питання – чи це майно існує в природі? І все. От є будинок, і, значить, ми його спецконфіскуємо. Спецконфіскуємо на яких підставах? Ну, на підставах, як пише закон, що є розумна підозра вважати, що це майно не належить власнику, а воно, можливо, належить там комусь іще. Тобто, але поняття розумності у мене одне, у слідчого прокуратури інше, на жаль, у суді воно третє. І знаючи, як працює правоохоронна система, то формула дуже проста. Знаєте, це мені нагадує 37-й рік, пам'ятаєте, коли писали доноси для того, щоб отримати собі ще одну кімнату в комунальній квартирі. От буде приблизно таке саме. Будуть сусіди писати на сусідів, що от ви знаєте, я тут 10 років назад бачила, що мимо цього будинку проходила двоюрідна сестра троюрідної куми, четвероюрідного сина Віктора Федоровича. Я вам більше скажу, я недавно на днях розмовляла з одним бізнесменом і говорив, послухай, а зачем ти тільки хочеш торгувати? Ти ж можеш зараз спокійно построїти і делать. Он говорит, я строить здесь, а завтра же у меня заберут. Завтра они найдут 150 поводов конфисковать. Это вот сейчас готовится, ничего не буду строить. Ну, закон про спецконфискацию я для себя называю, знаете, такой вот шариковский принцип. Все отнять и поделить, а еще и без суду и следства. Хочу поговорить о депутатах. И, знаете, у нас одна из ключевых таких глобальных бед украинской современной политики – это сращение всех ветвей власти, те, которые должны быть отделены. Знаете, политика должна быть отделена от исполнительной власти, исполнительная власть должна быть отделена от правоохранительной системы политика и так далее и тому подобное. Политика должна быть отокремлена от бизнеса. От бизнеса и так далее. Но вот смотрите, у нас самые главные следователи – это вообще депутаты.
Ну, потому что, честно говоря, народ узнает о том, что происходит в правоохранительной сфере, кого должны арестовать, что в уголовном деле чьем, кому сколько дадут. Из Фейсбука народных депутатов. У нас есть ряд народных депутатов, которые дуже обізнані, и которые вот, имеют такое ощущение, что не допущены к чтению уголовных дел, хотя они и должны быть туда допущены. У нас есть депутаты, такие, ну, как, например, Сергей Лещенко, которые ходят в Генеральную прокуратуру и там сидят там до ночи. У нас есть активисты, которые тоже все знают про уголовные дела и почему-то выносят вердикты прямо в эфирах и так далее. У нас вот, есть Антон Геращенко. У нас есть Антон Геращенко, да, который тоже знает все дела. Я ему когда-то, кстати, даже в эфире задавала вопрос, почему он имеет, ну, так, знает обо всех уголовных делах все. Как вообще, что с этим делать? Как этому положить край вообще какой-то? Ви знаєте, але це знову-таки, це не причина. Це наслідок. Вот сейчас Онищенко арестовали, уже, извините, уже есть там большие, вот такие километровые, так сказать, комментарии Сергея Лещенко, есть комментарии Игоря Луценко, есть комментарии еще. Все знают, кто кому сколько дал денег, понимаете? Вы знаете, я вот завжди під час и своей политической деятельности, и під час работы адвокатом, я завжди говорил про те, что насправді правоохоронные органы, вони повинні робити свою роботу взагалі в тиші. От ми говорили з вами в першій частині про те, що прокуратура там, і правоохоронні органи перетворилися на піар-майданчик. Так от вони повинні заткнутися і робити свою роботу. Не бігати кожен день по прес-конференціях і розказувати, які вони видатні борці з корупцією або герої сучасності. Вони повинні заткнутися і мовчки виконувати вимоги Конституції України і закону там про прокуратуру, чи закону про НАБУ, чи закону про поліцію. Замість цього вони бігають по телеекранах, вони публікують якісь витяги із кримінальних справ. Ну от візьмемо, я не знаю, якісь резонансні справи, там справу Кернеса. Так, коли Генеральна прокуратура проводила брифінг, якусь частину своїх матеріалів публікувала, при цьому адвокати до цих матеріалів доступу не мають. Ми не знаємо, чи це повністю матеріали, чи це не повністю матеріали. Це все повний абсурд. Антон Геращенко, який у себе на Фейсбуці може надрукувати записи, які роблять поліцейські, я маю на увазі відеозаписи із їх відеореєстраторів, якісь витяги із кримінальних справ. Ну, якщо ви пам'ятаєте, Мустафа Найєм по Мукачеву був перший депутат, який тоді відео публікував. Абсолютно правильно. Але я хочу сказати про інше. На жаль, в суспільстві збиті моральні орієнтири. От суспільство не розуміє, що прокурор повинен мовчки розслідувати справу. І суспільство аплодує Юрію Луценко, і я, припустимо, якщо повертаючись до Фейсбука, читаю захопливі коментарі. Ой, Юра знов як на Майдані. Але Юра повинен забути, що він на Майдані. Юра повинен зрозуміти, що він генеральний прокурор, а це зовсім інший статус. І, на жаль, от такими своїми невігласькими діями ми доводимо до того, що Інтерпол відмовляється приймати у нас запити на екстрадицію. Пробачте, Інтерпол відмовляється ставити в червоний список. Країни відмовляються приймати записи на екстрадицію. Звичайно, ну якщо генеральний прокурор не розуміє, що є причинно-наслідковий зв'язок. От він щось сказав, от у нас був генеральний прокурор, виконуючий обов'язки генерального прокурора Махніцький, який виходив на прес-конференцію і розказував, Андрій Портнов причетний до розстрілів на Майдані. Портнов схопив його за язика і сказав, доведи. А довести ж не можуть, бо, пробачте, професійні імпотенти. Вони не можуть зібрати докази, вони не можуть провести нормальне слідство. І тоді такі люди, як Портнов, які, на моє переконання, вчиняли злочини, робили це публічно. Я в цьому переконаний. А замість того, щоб їх притягти до відповідальності, вони, хизуючись над нашою правоохоронною системою і над державою в цілому, лапають таких виконуючих обов'язків генерального прокурора за язик, тягнуть їх до суду, бажано б за межами України, і отримують рішення про те, що санкції з них треба зняти, з розшуків їх треба зняти, бо це політичні мотиви. Ну, наскільки я знаю, принаймні так, цьому теж не було розголосу, але зараз Портнов в одному із судів європейських країн судиться з очільниками Генеральної прокуратури в рамках кримінального провадження. Ну, це ж плювок всій Україні в обличчя. А з ким судиться? Бо ж один суд, він вже виграв, я знаю. Але це відбувається лише тому, що це не професійні люди.
непрофесійні люди. От, на жаль, все керівництво правоохоронної системи зараз поки що іде цим напрямком семимильними кроками. Замість того, щоб в тиші робити свою роботу, презентувати суспільству наслідки цієї роботи, передаючи ці матеріали в суд і отримуючи обґрунтовані законні вироки, вони займаються піаром. И не больше, и не меньше. У нас же немного времени, хотел несколько вопросов по работе фракции задать. Ну, вы как-то так, фракция, имею в виду, не вы лично, специализируетесь в последнее время на тарифах, да, довольно долго уже. А никто не говорит, тема важная и все такое. Но существует огромное количество проблем в стране, да, там, нам нужен закон об импичменте, у нас, нам нужны законы о ЦВК, нам нужен закон о референдуме, о госслужбе, о народном депутате новый, и еще, может, там 10 законов. Почему, собственно говоря, Батьковщина, потому что она нашла вот это место, из которого она произрастает, ставиться як ракета по рейтингу? Ні, це не зовсім коректне твердження. Чому? Тому що, ну, по-перше, я зверну вашу увагу на одну просту річ. У цій Верховній Раді у Батьківщини всього було 18, а тепер 19 народних депутатів. Хоча дехто, зважаючи на нашу активність, чомусь думає, що нас там більше сотні. У нас 19 штиків на сьогоднішній день. Ми займаємося не лише питаннями тарифів, і не лише, хоча це теж важливе питання, я з цим погоджуюсь. Ну, зокрема, як депутат від Батьківщини, я не буду переменшувати свою роль у прийнятті закону про державну службу. Я особисто, як голова комітету, цим питанням займався. Сфера, припустимо, моїх законодавчих ініціатив стосується реформування судової системи. Але, на жаль, є іще одна проблема. На жаль, український парламент перестав бути парламентом в широкому розумінні цього слова. Він перестав бути майданчиком для дискусії. Всі основні рішення в українському парламенті приймаються за межами українського парламенту. Парламент не місце для дискусії, ми це знаємо. Но я вам хочу сказати, що от про 19 штуків, якщо б ви об'єднілися, то существують же якісь фракції, які тобто, називають опозиційними. Я не маю в виду опозиційний блок, я маю в виду, там, ну, я не знаю, там, радикальна партія, самопомощ і так далі. Якщо б ви створили об'єднану опозицію, можливо, вас би не мочили поодиночки. А ми ситуативно об'єднуємось з тими фракціями, яких ви перелічили. Але знов-таки у радикалів 20 штиків, у самопомочі ще 20, ну і у нас 19. Тобто це разом 60. А дві фракції, блок Петра Порошенка 145, понятно. Народный фронт 81. Сможет, последний уже вопрос коротко, сможет ли с вашей точки зрения Надя Савченко встроиться в такое достаточно жесткое по дисциплине вашу фракцию? Ну, по-перше, наша фракция не така жорстка по дисципліні, як вам здається, а це з одного боку, а з другого боку, мені здається, що Надія Савченко вже вбудувалася. І вже зовсім напоследок. Недавно було голосування, по-моєму, по суддівській реформі, або, може бути, путаю, коли вся фракція голосувала «за». По суддівській це було, а Юлія Володимирівна винула свою карточку і не голосувала. Я не знаю, про яке голосування йде мова. Якщо ми говоримо про зміни до Конституції в частині судової реформи, фракція голосувала 50 на 50. Там не голосувало 5 чоловік. Вместе с ней. Не голосовал Луценко, она и так далее. Но это странно, когда больше 2/3 фракции голосуют за, а лидер я нет. Я не знаю, про яке голосування ви говорите. Якщо ви уточните, про яке, я готовий буду коментувати. Сьогодні во фракції у нас, ну, у всіх, так сказати, фракції є великі проблеми з внутрішніми, так, з внутрішніми фронтами, то, що називається. Такі проблеми з БВП, такі проблеми є в Народному фронті, такі проблеми колосальні з самопомощі, які практично приводять к розпаду фракції, тому що 7 чоловік вже знаходяться вне фракції. У вас тоже есть часть молодежи, которая, ну, как бы всегда имеет свое мнение, да, вот, и которая может себе позволить голосовать не так, как, ну, там, ну, в противовес дисциплине. Это абсолютно некоректное утверждение. У нас йдуть запеклі дискусії під час обговорення питань, але якщо фракція прийняла рішення з того чи іншого питання, то ми завжди голосуємо разом. Якщо фракція прийняла рішення вільно голосувати, то у нас є маса різних конфігурацій, як це відбувається.
У нас, повірте, у нас немає внутрішньої фронди, як ви кажете, її не існує, тому що ми дискутуємо практично кожне рішення, по якому. А ви дискутували потім Савченко по поводу того, що вот вона сказала в ефірі, що там можна і нужно розмовляти, ну там, скажімо, з тими, кого прийнято називати терористами, тому що нужен мир в країні. Вот у вас є внутрішнє согласие, не согласие депутата, а внутрішнє чоловіче согласие з цією позицією? З цією позицією? Да. Ні, я цю позицію, я особисто цю позицію не підтримую категорично. Я вважаю, що в тій ситуації, яка є, це скоріше помилка надії як молодого політика. Що і, нам... до речі, я про це і відверто заявляю. Тут немає жодних проблем. Повірте, у нас немає підкилимних дискусій, у нас немає якихось, знаєте, таких, я тут промовчу, а тут не промовчу. У нас завжди відкрита і зрозуміла дискусія. А щодо внутрішніх фронт, от ви знаєте, я би радив тим людям, які вважають себе внутрішньою фронтою, скласти мандат і вийти із парламенту. Тому що, знаєте, пройти в складі фракції олігархічної, тикати пальцем в своїх колег по фракції, казати, а ти олігарх, ти корупціонер, але я все одно залишуся в цій фракції, це, напевно, неправильно. Якби у мене почалися, не дай Боже, або дай Боже, якісь ідеологічні розбіжності із фракцією «Батьківщина», я би склав мандат і вийшов з парламенту. Что ж, друзья мои, вот на этой ноте я бы, если что, я бы, да, потому что мы знаем таких примеров много, когда депутаты говорят, ну, так я потеряю свою корочку депутатскую, выходить не буду, пусть они уходят, говорят они, как трехлетние дети. Но верно это или неверно, вы сами думаете, а я напоминаю, что сегодня с нами был в этом вечернем разговоре Сергей Власенко, и прощаюсь с вами, говорю то, что говорю обычно, засыпайте спокойно, просыпайтесь свободными, каким будет завтра, зависит только от нас с вами. До завтра. We'll be right back.